Привіт, мене звати Тетяна і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я буду вам розказувати про свої такі умовні дні у в'язанні. Нелюбимі речі, можна сказати. Вони стосуються різних сфер, різних аспектів цього хобі, але передусім я хочу сказати, що я не є якоюсь важливою фігурою у в'язанні, не є авторитетом великим. І я така сама, як і інші майстрині, приблизно. Не можна так порівнювати, звісно, але я травичка в полі, і це всього-навсього моя думка, я не претендую на якусь таку експертність і авторитетність. Почну я з того, що я не зовсім розумію намистинок і леліток у в'язаних виробах, саме в таких, які ми носимо. Не знаю, дивіться, воно мені не приємно тактильно, а щоб було приємно тактильно, треба постаратись так, щоб ці всі декоративні штуки йшли на лицеву сторону. Тобто під час процесу ти маєш заморачуватися, щоб цю літку виставити на лицеву сторону. Окей, добре, це ніби забирає якусь долю задоволення від процесу, але все рівно я не зовсім розумію тих речей. У мене є якісь асоціації не дуже хороші, особливо з тими бусинками. Якщо ви чули про трипофобію, то, можливо, ви зрозумієте, про що я. Ну, але знову ж таки, якщо вам це подобається, то носіть, тому що життя коротке, робіть те, що ви хочете робити. Ну, якщо це, звісно, не спричиняє дискомфорт довколишнім, про це навіть не варто говорити. Але я стараюся себе переконати, привчити до якихось експериментів з пряжею. Я маю на увазі про якісь декоративні штучки, наприклад, люрекс. Я придбала люрекс, і я його ще досі не використала, звісно, як ви бачите. Якщо в мене дійдуть руки, то це буде мій перший досвід із не вимовляю цього слова, із люрексом. Це буде мій перший досвід із люрексом. І ще намагаюся привчити до леліток. Велика кількість леліток мене поки що відштовхує, але якщо почати з чогось такого маленького, отут якась мікропаєтка на люрексі, і я думаю, по-перше, воно не буде кидатися в очі, по-друге, воно дасть якусь родзинку плотну, а по-третє, воно таке мінімальне входження у світ паєток і інших прибамбасів. Сказала паєток, леліток. Я стараюся себе перевчити говорити, але якщо час від часу у мене вирветься русифіковане слово, вибачайте, я стараюся. Про намистинки, до намистинок я поки що не готова звертатися. Бачите, які в мене ні у в'язанні? Я можу і спробувати себе переконати в тому, що це не так погано. Ще стосовно наборів спиць. Знаєте, я не зовсім розумію дівчат, які кидаються на набори спиць і купують їх. Я, наприклад, за те, щоб не класти всі яйця в один кошик, я хочу пробувати різні спиці з різних лінійок і не вкидати гроші відразу в якийсь такий великий набір. Зрештою, я розумію, якщо майстриня мала справу з певною маркою спиць, і вона ідеально на 150% задовольняє її потреби. І тут, ви знаєте, в наших умовах, як це буває, треба починати з нуля. Чому я не купую набори? Тому що, по-перше, мені не потрібні всі номери спиць, мені не потрібні дуже маленькі номери, так само, як мені не потрібні дуже великі. Я розумію, що є міні-набори. Якщо вже спробувала цю лінійку, то, значить, в мене вже є пара номерів цих спиць, я не хочу їх дублювати. Крім того, весь час щось нове з'являється на ринку, тому для себе не бачу сенсу. Хіба що, знаєте, я розумію тих дівчат, які скупають чагу. Тому що я спробувала чагу і я підсіла. Знаєте, я вже приєдналась до цієї секти чагу. І так, я розумію. Але я собі не куплю набір чагу, тому що в мене вже є пару спиць, які входять в цей комплект, і я не буду витрачати гроші. Хоча я розумію, тому що там футляр ще гарний, зручний, якісь там штучки прикладаються до того набору. Маркери, тросики. Я починала своє знайомство із з'ємними спицями саме із Knit-Pro Zinc. Потім я пробувала нову Metal, я вже не пам'ятаю, в якій послідовності воно йшло, але я спробувала практично всі спиці із Knit-Pro, і відповідно потреби в наборі в мене не було, тому що я покрила всі свої розміри різними спицями.
Зараз в мене по факту всі основні ходові розміри спиць є в 2-3 екземплярах. Це мені вище даху, як то кажуть, мені вистачить. Ну, ще такий дрібний пункт. Я не можу зрозуміти Magic Loop. Він мені дуже незручний. Можливо, у мене не було, знову ж таки, такого зручного тросика, який би було приємно і швидко перетягувати. Проте, оце саме перетягування мені не подобається. Я краще буду використовувати шкарпеткові спиці. Мені подобається жонглювати шкарпетковими спицями. Я розумію, що це, по суті, дуже схожі процеси, але тим не менше. Якщо окружність стає незручно маленькою, я переходжу на шкарпеткові спиці і мені супер-пупер. Я отримую задоволення від жонглювання шкарпетковими спицями. Ще один пункт – це маркери. Я бачила багато красивих маркерів у дівчат. Це естетична насолода, це, можливо, сенсорна насолода. І взагалі процес виготовлення маркерів – це творчий процес, це цікаво. Але мені не подобаються маркери полотні, тому що я їх відчуваю. Вони як-не-як мають певний об'єм, і знову ж таки протяжка біля маркера, вона довша, як правило. Це у мене такий от переган в голові, і оці всі декоративні і не дуже маркери я заміняю просто такими петельками із мерсеризованої бавовни. Вони в мене не гарно виглядають. Я зараз вам покажу щось дуже брудне, тому що їх не шкода загубити. І з ними не шкода зробити ВТО. Ну так, воно не красиве. Але воно зручне, воно гарно ковзає, і я його практично не відчуваю в полотні. Перекладати з одної спиці на іншу його не складно. Він зручний в цьому плані, так само. Для когось це може бути економія. Ну як, мені просто дуже багато маркерів надарували. Отаких от пластмасових. Багато дівчат, які продають пряжу, кладуть до замовлення пластмасові маркери, тобто я на них не витрачаюся. І це не є якась частина мого бюджету на хобі, тому якби я тим не дуже переймаюся. Я маю на увазі, що якщо ви хочете заощадити, то маркери із мерсеризованої бавовни контрастного кольору – це ідеальний варіант. Можливо, я поміняю свою думку. Я часто міняю свою думку на певні речі, тому що ми змінюємось, ми живемо, ми змінюємось. Ще така річ, я не люблю маленькі щільності. Коли я кажу маленька щільність, я маю на увазі маленьку кількість петель в певній кількості сантиметрів. Тобто я маю на увазі більші петлі. Я вважаю таку щільність не надто практичною. Светри з такою щільністю получаються або дуже важкими, або вразливими. Я маю на увазі павутинки. Я не розумію павутинок, тому що мені візуально не подобається. Знову ж таки, якщо вам подобається, все супер. Коли він носить і любить те, що хоче. Особисто мені вони не дуже подобаються. І з практичної точки зору я не дуже уявляю їх в своєму житті, тому що їм буде хана просто. Я їх за декілька днів порву, якщо я буду носити. Ну, не знаю. Специфіка мого життя, що або кіт за мене зачепиться, або я за щось зачеплюсь. Тому буде шкода, якщо павутинка порветься або ще щось. З іншої сторони, я ж їх і не носила. Чого я гіпотези висуваю, якщо я їх не носила? Тому я би попробувала себе переконати в тому, що їх можна носити і що вони зручні. Тому що я розумію, що вони легенькі і вони теплі. І це деколи якраз те, що треба. Наприклад, холодний ранок, ти вдягаєш павутинку, потім їх кладеш в сумку і йдеш по своїм справам, ніщо тебе не обтяжує. Тому це таке. Я якби зараз кажу ні, а потім, можливо, я скажу так, павутинкам і великій щільності. І, як знаєте, я час від часу все-таки в'яжу речі з більшою щільністю. Я зараз сказала більша щільність, я маю на увазі більші петлі. Я вже зараз путаю, це ж обернено пропорційні речі. Менша щільність, більші петлі. Раніше я боялася щільності більшої за 25 петель у 10 сантиметрах. Мені здавалося, що це вже дуже ювелірна щільність, але зараз я починаю якраз схилятися в бік більш такого плотного в'язання, в бік менших петельок і в бік тоншого полотна. Тому що речі все-таки носибельніші і практичніші получаються, тобто зараз мій ухил якраз більше в більшу щільність. Наступний пункт моєї нелюбові у в'язанні – це речі, дизайни, які виглядають гарно на фото, але в житті вони не виглядають так гарно, вони
не надто носибельні і вони не надто практичні. Знову ж таки, якщо ви маєте можливість, якщо ви можете собі дозволити носити непрактичні речі, то це чудово. Це щось аристократичне в цьому є. А якщо ви така поні, яка весь час чимось займається, або я не знаю, в мене є таке, що якщо в одязі мене щось напрягає, то я себе невпевнено почуваю, і це проявляється в моїй поведінці і в моїх результатах праці. Буває, що мене щось напрягає, і все якось іде не так, як мало би. Тому якісь такі речі з складками біля горловини. Ти спочатку подумаєш там складка, а потім ти себе починаєш ловити на тому, що ти поправляєш, вона тебе напрягає. Або ж оці фантастичні скоси плеча. Дуже великі кути нахилу плеча в деяких дизайнах є. Вони ніби гарні на фото, але в житті не дуже, вони погано сидять. У них немає хорошої посадки, в людини немає таких покатих плечей. Можливо, у когось є, але зазвичай нема таких плечей. І в мене плечі ще навіть такі більш прямі. У мене невеликий кут скосу, і ці всі описи з великими кутами скосу плеча, мені здається, що це не зовсім чистосовісно. Все-таки треба більше з майстриням приділяти увагу саме посадці. Знову ж таки, чому я комусь щось вказую? Мені це не подобається, я цим не користуюся. От просто ще один пунктик серед моїх ні у в'язанні. Я ще не люблю, коли в описі сказана оцінка витрати пряжі. Ти купуєш стільки пряжі, або в тебе є стільки пряжі, і ти вирішуєш зробити цей виріб, а потім виявляється, що пряжі не вистачає. Хоч і довжина, яка має бути, і все ніби більш-менш в рамках щільності і інших інструкцій. Тобто майстриня занизила estimate, занизила оцінку витрати пряжі. Це не дуже добре. Знову ж таки, всяке буває в житті. Я за те, щоб давати estimate в вищу сторону. В Petit Knit, наприклад, я знаю, що вона дає оцінку з запасом. Тобто в тебе ще залишається, в тебе ще може залишитися забагато пряжі. Але знову ж таки, краще переборщити, ніж недоборщити. Там інший є вислів для цієї ситуації, але він не надто цензурний. Насправді краще не доборщити і краще не досолити, ніж пересолити. Але в випадку із оцінкою пряжі краще переоцінити затрати, ніж потім майстриня опиниться в складній ситуації. Тому що зазвичай сама дизайнерка, вона би мала ще врахувати затрати на зразки. Тому це так само входить. Бо деколи буває, що зразки займають багато матеріалу. Коли з першого разу ти не потрапляєш в щільність, пробуєш попасти з другого разу. А є вироби, які потребують декількох зразків з візерунком і без. Така складна ситуація. Ось такий от мій пунктик. І ще одна моя нелюбов у в'язанні. Це так само стосується описів. Це тоді, коли виріб має певний візерунок, але у самому описі немає схеми, а є тільки текстове пояснення. Точніше, порядний опис. Коли я кажу порядний, я маю на увазі не порядність, а ряди. І мені не надто зручний такий формат, я не надто люблю вчитуватися в літерки, ти відволікаєшся, ти там прив'язуєш і потім маєш в тому рядку знайти то місце і звіритись. У мене, певно, особливість така, що мені легше сприймати саме схеми. Знову ж таки, якщо вони використовують текстовий опис, то значить це зазвичай англомовні дизайнери так роблять, значить у них навпаки користувачі легше засвоюють текст. Що мене дещо дивує, мені подобаються японські описи, вони дуже лаконічні і там взагалі тексту немає, там все по схемам, але тим не менше я все відразу якось розумію, коли я бачу схему. Це моя специфіка. Якщо візерунок не складний, то якби нічого складного. Ви розумієте, так? Я перечитаю, я зрозумію, як воно в'яжеться, і я буду в'язати і не буду заглядати ці порядні стрічки. Але деколи візерунок нетривіальний і є нюанси, і треба поглядати. Знову ж таки, я не заставляю дизайнерів танцювати під мою дудочку, я просто виказую свої побажання. Є сайт такий Arrange Archive, щось там Patterns.
якось так він називається. Там дуже багато дизайнів саме з аранами, косами, і вони безкоштовні зазвичай, і вони архівні. Я маю на увазі, вони ретро, вони із 20-го століття. Я на радощах скачала собі пару десятків цих дизайнів, бо я шафик безсмертний. Все легально, якби. Між іншим, мені здається, що легально. Сайт існує, його ніхто не закрив ще досі, значить, це все легально. І я відкрила ці описи, і вони практично всі порядні. І ці візерунки нетривіальні. Там в одному светрі 3-4 візерунки, і це все мука просто читати, як порядний опис светра, в якому поєднуються 3-4 візерунки. Що їм так шкода схему намалювати. Оці арани, вони ж найкраще сприймаються якраз через схеми. Можна подивитися на саме полотно і якби вичислити, як воно все в'яжеться, але складно мені. Можливо, це моя специфіка, але я думаю, я не одна така. Я що не згадала про гачкування, бо це взагалі караул, коли гачкування описується словами. Мені важко з цим. Я не зовсім розумію, куди цей гачок треба вставити. Деколи. А якщо дивишся на схему, то все якось стає на свої місця. Ще були в англомовному просторі терки про інклюзивіті, що там був якийсь дизайн гачком, здається, і в певних людей були претензії через те, що вони занадто складні, тому що люди з особливостями когнітивними, люди з особливостями сприйняття, які не так швидко все засвоюють, вони хотіли це все зв'язати, але їм було складно. Тому що самопис був безкоштовний, і там були якісь такі терки, що майстри мають обов'язково впрощувати свої описи. Я не зовсім розумію цього дискурсу, тому що все-таки є певні речі, які потребують певного рівня, щоб туди війти, і можна завжди все спростити, але це буде вже щось інше. Давайте не будемо заходити в ту воду, бо вона дуже мутна, глибока і незрозуміло, які крокодили там плавають. Текстові описи, які нетривіальні і не супроводжуються схемами, це для мене таке ні. Ще одна річ, це не просто моє ні, тому що кому я буду говорити ні. Це просто річ, яка мені не дуже подобається. Те, що майстрині в Україні продають свої роботи за дуже низькою ціною. Мене це якось шкрябає душу мою. Мене це засмучує, тому що по факту, якщо продавати там павутинку за 2000, а тобі що будуть казати, а чому не за 1000, типу? Чому так дорого? Це значить, що, по суті, я не знаю, скільки павутинку в'язати, допустим, сама майстровита майстриня, допустим, зв'яже павутинку за 3 дні, плюс потратить матеріали на неї. Це недостойна оплата праці, зовсім недостойна. Плюс шукати, що замовників треба, що не завжди будеш. Я не хочу так само залазити дуже в цю тему, просто мені не подобається те, що робота майстринь знецінюється. Я розумію, що в нас таке життя, що багато хто не має можливості собі купити саме необхідне. Це факт. Багато хто навіть собі їжу на стіл не може поставити. Тому все дуже складно. Тим не менше, хоча б не давіть на майстринь. Якщо у вас є можливість, то платіть їхню роботу достойно. І останній пункт. Для мене він так само дуже важливий. Ми деколи забуваємо, що надмірне в'язання шкідливе для нашого здоров'я. Деколи хочеться цілий день сидіти і в'язати, але по факту це погано. Ми з віком не стаємо здоровішими, наші м'язи з віком зменшуються, руйнуються, і нам треба рухатися кінець кінців. Більше навіть з віком, тому що хана, нам буде хана. Давайте це виріжемо. Нам треба рухатися, тому що якщо ми не будемо рухатися, ми будемо схильні до тромбів, до іншої фігні. Осанка страждає, подвійне підборіддя з'являється. У в'язанні треба заставляти себе робити перерви, бо втрачається гнучкість. Я зараз почну нити про себе, тому що я відчула, що я втратила гнучкість, коли повернулася до в'язання. Я повернулася до в'язання в 2023-му, і з тих пір я відчула, що я втратила гнучкість. Я зв'яжу і напружую плечі. Деколи я в більш розслабленішій позі. Це все залежить від процесу, але знаєте, робіть перерви, не забувайте про своє тіло, тому що чудес не буває. Ми
Тільки ми відповідальні за наш організм в першу чергу. І це були мої ні у в'язанні, так звані ні. Можливо, я щось не згадала. Є речі, які я не згадала, тому що я обмежилась тільки 10 пунктами, здається. Ви пишіть, що думаєте ви, діліться своїми думками. Я всі коменти читаю, але в мене є тривожність, і вона так само проявляється і у відповідях на коментарі. Я не часто відповідаю на коментарі, вибачте мене за це, але я читаю, я їх сприймаю. І просто починаю заморачуватися над коментарем, а якщо я напишу так, а якщо я напишу так. І це все якось втрачає раціональність в мене. Того ви зрозуміли або не зрозуміли, це не має значення. Дякую вам за вашу увагу. Я, можливо, ще якось до вас підключуся. Бувайте і бережіть себе.